Героїв України і академіка Тама – це одні з магістральних вулиць Кропивницького, що несуть основне навантаження по руху транспорту. Адже вони сполучають найбільш густозаселені райони. У рамках капітального ремонту на цих об'єктах інфраструктури планують змінити штучне покриття, збудувати тротуари та велодоріжки. Ці вулиці обіцяють облаштувати для людей з інклюзіями. На частину академіка Тамма від вулиці Курганна до вулиці Героїв-Рятувальників всього виділять 72 мільйони. А на відрізок дороги по вулиці Героїв України до вулиці Жадова – 114 мільйонів гривень. Ремонт уже почався, два тижні йде ремонт цієї вулиці, навіть більше. Підрядна організація працює так, щоб не припинявся рух. Ні громадського транспорту, не припинявся рух приватного транспорту та комерційного. Станом на зараз, по планах, то ніякого перекриття повного руху транспортних засобів не планується. Також більшу частину робіт підрядна організація виконує в нічні години доби, коли рух транспорту відсутній. Під час розширення проїзної частини планується виробити 50 дерев. Ця інформація не задовольнила місцевих екоактивістів. В свою чергу представники місцевої влади пропонують альтернативу. Заміна, висадка цих 50 дерев. Тому баланс, якщо можна так сказати, буде дотриманий. Ті дерева, які будуть знесені, обов'язково проєктом це передбачено, будуть висаджені нові молоді дерева.